У Хлипнівському лісництві з Звенигородської філії Держпідприємства «Ліси України» мешкає чарівна кобила на ім'я Трояндочка. Так її назвали лісівники, оскільки вона з Донеччини, а Донецьк відомий як місто мільйона троянд. Сюди потрапила завдяки військовим. У березні 2023 року вона, тоді ще лоша, сама прийшла до оборонців на позиції неподалік Донецька. Тварина мала серйозні поранення, виснажена, на одну ногу взагалі не ставала. Спочатку військові викликали ветеринара, а потім звернулися до лісівників, які вже допомагали їхньому підрозділу. Зараз трояндочці 3 роки, вона належить до донської породи коней, відомої своєю витривалістю та відданістю господарю, повідомляють на своїй сторінці у Facebook «Ліси України».